У Херсоні відбулися фінальні змагання футбольного турніру імені Максима Старцева. За перемогу боролись вихованці ДЮСШ номер 3 та херсонська «Барса». Незважаючи на юний вік спортсменів, гра видалася захопливою та нікого не залишила байдужим. Подробиці дивіться далі. Вже 8 років поспіль кращі дитячі команди області збираються, щоб позмагатися за призи на цьому турнірі. Для команд зі стажем це престиж, а для молодих – можливість показати себе. Ажіотаж навколо такої спортивної події дозволяє проводити змагання постійно. Цього року грали команди віком 9-10 років. Але для більшості з гравців це вже не перший турнір. В цьому році у нас, виходить, грає 8 команд. Ми пригласили сюди команду з Тюрюпінська, з Гопров, Чернобаївки, Барса Херсонська, Островська команда і ДСШ-3. У фінальній грі зустрілися херсонська «Барса» та вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер 3. Вже на перших хвилинах гравці ДЮСШ-3 забили гол, міцно взявши ініціативу в свої руки. Після першого тайму рахунок був 2-1 на користь футболістів зі спортивної школи. У другому таймі гравці «Барси» будь-якою ціною вирішили відігратися. Але їм не вдалося. Матч закінчився з рахунком 4-1. Гра була напружена та видовищною. Юні спортсмени показали чудову техніку володіння м'ячем. Мне понравился турнир. Мы заняли первое место. Ну, с некоторыми командами было тяжело. Вот, например, с Барселоной, с Гопрами. Некоторые были легкие команды. Мне турнир понравился. Мы заняли первое место. Я получил грамоту лучшего бомбардира. И мне этот турнир довольно понравился. Після матчу усі діти отримали дипломи, медалі та солодкі призи від спонсора турніру Максима Старцева.